Я просто порахувала, що я в 8 ранку вставала, до 8 малювала. Але було таке, що я в 8 вставала і ще в 11 малювала. Там буквально тільки 3-4 години спала. Нічого не робила, тільки малювала і пила каву. Українську душу малювала 100 годин. От якщо ти хочеш вдихнути, так? І набрати цього повітря, от, і тобі перекрили, але ти хочеш вдихнути. От такий був стан. Воно вже було настільки бажання малювати, що вже як дихати. Олеся Гудима, 39 років, художниця. В 28 років змінює журналістику на живопис. Картини Олесі Гудими зараз є в приватних колекціях по всьому світу. В 2018 році «Укрпошта» ввела в обіг марку із зображенням картини Олесі Гудими «Наречена». У мене вже стільки картинок було в голові, я кожну ніч лягала, і такий як калейдоскоп. То я вже була журналістом, я вже працювала, мала практику в журналістиці, працювала в газеті, працювала на радіо. І от, і в 28 років я вирішила кардинально змінити своє життя і почати займатися тим, чим все життя мріяла. Тому що бути журналістом мені підказувала логіка, підказували люди з боку, ну що ти, та журналістом так цікаво бути, а художником що ти будеш стояти там от зі всіма, в холод, в сніг, в дощ, продавати свою картину. Чомусь така асоціація, що художник має бути злидним, так? От, і коли я стала на цей шлях, я не скажу, що це був дуже легкий шлях. Це так, як стосунки, це так, як близькі стосунки. Ти маєш доказати, що ти любиш не за гроші, не за якусь вигоду, що ти любиш просто тому, що ти безмежно любиш. Так? Тому перших 8 років було досить складних. Це були якраз роки, коли, можливо, всесвіт вимагав від мене докази. Тобто я не продавала роботи, я постійно вчилася. Я відчувала себе революціонером. Мені це молодість, це 10 років тому, 12. Мені хотілося, от всі художники от старші. Для мене всі, от це старше покоління, там спілка, які там не дуже там раду приймали в ряди молодих. І мені дуже хотілося бути революціонером. А от ви так, а я піду повністю по-іншому. От вчать там отак, а я піду по-іншому. Це було, потім я зрозуміла, що це було бажання не доказати нічого нікому. Це було просто бажання експерименту, бажання створити щось своє. І перше, що мене ще приваблювало, не мати вчителя і не закінчувати вуза, тому що це би дуже змінило мене. Я людина чутлива і дуже емоційна. І так як інші творчі люди, на мене впливають дуже сильні енергетично люди. Тобто це міг бути вчитель, це міг бути якийсь викладач такий, чий живопис би вплинув на мою свідомість, і я би підсвідомо відтворювала його погляди в мистецтві. А я була чиста. Я розвивалася з самої себе, того я не вибирала класичного живопису, тому що я би йшла десь 25-та або 148-та. Я собі вибрала отак риба, яка пливе сама по собі. Мені було дуже приємно, що та марка от, є зараз, є конверт, є марка. Для мене це багато. Для мене, як для художника, отак, як для спортсмена, є свої рівні, через які я дуже мріяла пройти. Я дуже мріяла співпрацювати з галереєю київською. Зараз я вже співпрацюю з американською. Мені дуже приємно від цього. Ми це пройшли, я кажу ми, тому що і чоловік багато допомагав. От. Я вибрала собі модернове мистецтво і постмодернізм. Дві техніки з сфумато імпасто. І 8 років я віддавалася лише цій справі. І коли почала на старовинних простирадлах, взагалі це не було бажання привернути до себе увагу, але чомусь отак воно прозвучало в заголовках газет, що це на простирадлах, старовинних. А це було просто бажання дослідити ту матерію, як вона буде взаємодіяти от, з олійними фарбами. Якщо я ще додавала різні будівельні матеріали, пам'ятаю. І досі ці картини в чудовому стані додавала, малювала пальцями, малювала гребінцями, малювала довго. Я так їх любила, їх було небагато. Я малювала, може, на рік 11 картин, 10. І я не могла ні з ними розстатися. Ми такі повросталися одне в одну. І я не могла ні подарувати нікому, ні продати, то взагалі, боронь Боже, продати. Мене на деякі клієнти, то через років 5 питалися, чи я готова вже розстатися з тою от картиною. От. То
Потім я, коли вже достатньо намалювала для себе, на початку хотіла мати для себе картини, так егоїстично, я почала малювати для інших і дарувати людям. Потім я вже почала їх потрошечки продавати. І от в цьому якраз проміжку відбувалося помаленьку вже таке, в мене вже нема такого, що я вже за якусь картину таку тут тримаюсь. Єдине, що в мене різні люди бували, і бували такі люди, що я не хотіла, щоб в них моя робота була і моя енергія. О, чесне слово. Тому що коли людина платить гроші за твір мистецький, вона обмінюється з мистецтвом енергією. Я не хотіла щось отої. Я бачила, що людина хоче мати фірму, але душою це не відчуває. І що коли їй надоїсть, вона викинеться в підвал або взагалі викине. Ну, розумієте, я відчуваю цю людину. І якось так зірки знову ж таки складалися і обставини, що до тих людей не доходили картини. Але в мене було таке відчуття, що я як дитину не хотіла віддавати. Коли мені людина сказала, бо людина мені ж і сказала при зустрічі, та є в мене той художник десь там, правда, у нас в підвалі десь лежить. Я думаю, боже, ні, моя та українська душа десь буде в підвалі перекидатися, я не витримаю того. Ну, отак. Спочатку був крутезний відгук, якого я чекала, що художники зробили вилазку, щоб зацінити, чи це журналісти журналіста так піарить, чи це реально справжні художні роботи. І зійшлися всі на думці, що так. Навіть той художник, який мені дуже подобається, казав, ну таке враження, що ти 40 років вже малюєш, настільки рука вже, так як от в художника, так само, як і в музиканта. Якщо довго не малюю, в мене вже вона от. Я так швидко не проведу таку от тоненьку лінію, так, щоб от рука не затремтіла. От. Це була перша моя оцінка. Потім я вже сказала, ну мені вже все одно, що такі художники скажуть, мені важливо, що Іван Марчук скаже. Ну, але Іван Марчук десь там, і він не знати, яка зірка. І в нас таке було, що з чоловіком ми мали салон мистецький, і прийшов Іван Марчук. Я йому, я не казала, що це мої роботи, я показала йому картини, кажу, що ви думаєте, і він мені повністю все розказав за картини, що він думає. Я цілу ніч після того не спала, така була щаслива. Ну, я потім вже йому сказала, що мої. От. І це вже була друга оцінка, так? І я на них і собі зафіксувалася. Хоча я зараз, мені абсолютно, хай би хоч зараз був парад, що містом, що Олеся не малюють, в тебе нічого не виходить, я не можу вже цього не малювати. Мені абсолютно все одно. Але взагалі, щоб намалювати картину, то перша справа – це потрібно збільшити свою енергетику. А якщо збільшується енергетика і є повна гармонія зі світом, нема ворогів, нема якихось там негативних думок, то дуже легко підключитися до бази даних, до якої підключається багато творчих людей. І ти на контакті, і ти можеш передати певні ідеї досить неважко. Ну, я найбільше люблю такий спосіб малювання. Це такий, це італійський спосіб малювання в імпас. Дуже швидка робота. Но тим мене питають часто, за скільки ти часу намалювала цю картину? За півгодини. За півгодини. Но щоб намалювати її за півгодини, і не там така техніка, що ти, якщо два рази підеш не так, то бридкий зелений колір, якщо фарби змішаються. Саме основне. Як доказ твого рівня, це коли кожна фарба лишається тим самим, тою самим відтінком має на картині, як ти і задумала. І тому я, коли підходжу до роботи над картиною, в мене абсолютно немає так, на цей момент я чиста, можна так сказати, і я навіть не є собою, не є Олесею, який там от стільки-то років, яка там пройшла різні випробування в житті чи не пройшла. Я є чиста, чисте полотно, на якому може Всесвіт малювати що завгодно. І коли я залишу це, іду вже від Мольберт, я знову стаю Олесею, яка людиною, можна сказати, звичайною. А так ти відчуваєш, що ти якийсь як провід, який під'єднується до іншого, і от по тобі йде ток. От такі відчуття. Ще дуже важливо жити не егоїстично, тому що коли людина живе егоїстично, в 30 років з нею Всесвіт дуже починає круто працювати. Людина народжується, щоб вчитися працювати як клітинка великого організму. От. І от якщо ти працюєш в такому плані, то і світ тебе послухає.
одна з моїх мрій таких важливих відбулася. Якщо 5 років назад це виходилося на український рівень і була виставка в кожному місті України, і дуже такий шалений темп, то зараз ми вже вийшли, можна сказати, на міжнародний рівень. Хоч ми вийшли ще до виставок, цього літа було 4 виставки в Будапешті, дуже таких. Вони мені дуже енергії багато дали. І я завжди дуже хотіла, от в Україні зараз війна, і взяти оцих всіх ангелів миру України і помістити їх в таку залу, щоб це як, ну деколи, знаєш, як зірки сходяться. В картини представляли Україну в Угорщині цього літа, і вони всі стояли в тій самій світлій залі. Оце посольство українське, вони взяли мої картини і зробили такий флешмоб, що сфотографували кожну картину на місці якоїсь історичної пам'ятки в Будапешті. Ніби що там, якби вони могли для мене екскурсію провести, вони брали мої картини, несли на те місце і фотографували. Люди дивилися, вони робили таке, як виставку. Але я не ставлю, що там Олеся Гудима, і знаєте, це егоїзм. Для мене головне зараз доказати світу, що українське мистецтво є сучасне мистецтво, і його на нього треба звернути увагу. Я хочу доказати це світові, що воно варте уваги і прославити Україну. Є картина зараз «Мамай» потрапив до одного з 100 кращих готелів світу «Штофа Гьорі». Зараз в мене є 200 полотен, дуже багато по всьому світу. Вони фактично в Америці більше, ніж в Україні зараз є картин моїх. По різних куточках, якщо такого подивитися зараз, за останні 5 років роботи онлайн-галереї, то та мапа, така буде вся в червоних цяточках. Фактично нема в Антарктиді, ми дивилися, в Австралії і ще десь, я вже навіть забула де, але на всіх тих континентах є. Я ходила в художню школу, мене з неї вигнали за погану поведінку. Бо я не сиділа, не змальовувала, а хотіла малювати своє, і півгрупи сказали, так, ми будемо малювати своє. І я пішла. І пішла, і півгрупи пішло вже з тих уроків.